12 в Україні. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна сьогодні вперше відзначає День пам'яті захисників, які полягли у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Цю дату своїм указом встановив президент Володимир Зеленський. Документ він підписав під час урочистостей до Дня Незалежності 24 серпня. Саме 29 числа 2014 року в Іловайському котлі загинуло найбільше українських бійців за весь час війни на Донбасі. Тоді полягли 220 військових, 22 зникли безвісті і 10 опинились у заручниках. Багато родин досі не знають достоменної інформації про своїх рідних. Експерти проводять тисячі експертиз, щоб ідентифікувати тіла. Спогад про страшну сторінку української історії. Далі. Світлана – вдова офіцера ЗСУ Якова Губи. Ледь стримуючи сльози, перебирає світлини чоловіка. Він загинув під Іловайськом 29 серпня 2014 року. Жінка згадує, того дня Яків чи не вперше за час перебування в зоні бойових дій сам зателефонував їй на світанку. В 6:50 утра він мені позвонив. Це дуже рідко таке було, щоб він мені сам дзвонив. В основному я йому пыталась дозвонюватися. Так он позвонил и сказал, что у них все хорошо. Береги сына, я вас люблю. Минуло кілька днів, як родину сповістили. Яків, імовірно, загинув. Півроку жінка й гадки не мала, що з її чоловіком. Яків Губа спершу проходив у списку полонених, заручників, потім зниклих безвісти. Знайти тіло загиблого родині вдалося лише за експертизою ДНК. Жінка показує, що залишилося від БТРа, в якому був її чоловік. Ми в 6 глаз на це все смотрели. Я, моя мама і мій рідний брат молодший. Ми просто питались дивитися в цю фотографію. Що там є наше, на що цей уголек похож. У бюро судово-медичної експертизи Новокодацького району Дніпропетровщини добре пам'ятають ті події. Сюди привозили тіла загиблих в Іловайському котлі. Навіть уже бувалі працівники німіли від побаченого. Загиблі військовослужбовці знаходились в стані, як і пізніх трупних змін. Це були цілі тіла, а також були випадки, коли знаходились в стані деформації, часткового скелетування, також надходили фрагменти тіл, з якими в подальшому проводились експертизи для подальшої ідентифікації. За словами експертів, щоб встановити причину смерті та особу бійця, доводиться збирати череп з десятків уламків, проводити ідентифікацію за фрагментами кісток, зубами, татуюваннями. Зараз такі засоби бомбардування, наступу, стрілкова зброя, що людину може перетворити на якісь окремі частки. І ці частки до нас приходять, і їх треба дослідити, і їх треба ідентифікувати. Велику інформацію носять татуювання. Якщо у нас є підозра, що на плечі є якесь татуювання, є метод, який дозволяє відновити його. Скільки осіб бійців вдалося ідентифікувати, експерти казати не беруться. Ще проводять багато повторних експертиз. Чимало українських родин і досі не знають, де їхні бійці – у полоні чи загинули. Навіть маючи на руках документи з результатами експертиз, не хочуть вірити в непоправне. Експерт Ірина Баданова зараз розробляє законопроект, який має врегулювати питання визнання людини безвісти зниклою. Я гадаю, що коли буде закон, врегульовано законодавчо процес визнання людиною тою, що зник безвісти, тоді кожній родині, яка має таке велике нещастя, їй або буде виплачена велика компенсація, або будуть продовжені пошукові дії, або і те, і друге. Ми маємо диференціювати кожний окремий випадок і ставитися з повагою до кожної родини, в якій відбулося таке лихо. Вже на початку вересня Ірина Баданова представить свій законопроект у профільних комісіях та комітетах. Сподівається, парламентарі не зволікатимуть з його ухваленням. Анастасія Старовойт, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер. На Михайлівській площі поруч зі стіною народної пам'яті в ці хвилини має розпочатися урочистий молебен за участю родин полеглих оборонців України. Детальніше про те, що відбувається зараз у середмісті, дізнаємось від Катерини Сривкової. Катерина, вітаю тебе. Тобі слово.
Вітаю, Олександре. Власне, тут, на Михайлівській площі, саме проходять урочисті заходи із шанування пам'яті героїв Іловайської битви та усіх захисників України, які віддали своє життя у боях за мир та незалежність. Тут, біля куполів Золотоверхого, зібралися родини полеглих і зниклих безвісті героїв, волонтери, активісти, митці і просто небайдужі люди. Сюди їхали з усієї України, і зараз тут близько кількох тисяч людей. Від самого ранку до стіни пам'яті несли квіти і лампадки. У родин героїв полеглих на очах сльози, кажуть, таку втрату час вилікувати не здатний. Це мій син, наприклад, Роман. Він пішов добровільно сам морську піхоту. Він казав, хто буде, як не я. Він під Маріуполем, він загинув. Спасав побратима. Того поранив снайпер, і друга куля і досталась йому. Мене питають, як тобі? Ну, мені дуже важко, бо я мама. І як мені пояснюють, що мій чоловік помер, і мені було дуже важко, то я з тим не хочу з того слухати, тому що мій чоловік помер вже 23 роки тому, розумієте, і було важко. Але дитину хоронити, діти повинні нас хоронити, батьків, і мені дуже тяжко. Віддати шану полеглим друзям прийшли й бойові побратими. Ті, кому вдалося пройти крізь пекло і лишитися живими. Це жуть, тому що на 14-й рік, щоб зупинити іменно Росію, прийшлося вкладатися всім. Тобто і ЗСУ, і добровольцям. І ми як могли, ми, звісно, його зупинили. Але далі ми отримали котли, які жорстко забрали. Тисячі людей, це друзів багато, дуже загинуло. З хвилини на хвилину розпочнеться всеукраїнська панахида за загиблими героями, а після молебню полеглих воїнів шанують почесною вартою та військовим салютом від Збройних сил та Національної гвардії України. Ну а ми залишаємося на місці події і слідкуватимемо за їх перебігом, тож докладніше розкажемо вже у вечірньому випуску. Олександре. Дякую, Катерино. На зв'язку зі студією була Катерина Сривкова з Михайлівської площі, де в ці хвилини тривають заходи до Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Про Іловайську трагедію згадали сьогодні у Верховній Раді під час урочистого відкриття першого засідання парламенту 9-го скликання. 5 років тому регулярні підрозділи армії російського агресора підступно атакували українських воїнів під Іловайськом. Цей військовий злочин доведений, і покарання невідворотне. Україна пам'ятає трагічні і водночас героїчні сторінки своєї історії. Будьмо гідними полеглих лицарів України. Вічна є пам'ять і слава нашим героям. Оголошую хвилину мовчання. Новообрані депутати урочисто присягнули на вірність українському народові. Сесійна зала парламенту була вщент заповнена. Серед присутніх 4 попередніх президентів України, чинний глава держави Володимир Зеленський, представники Кабінету міністрів та Офісу президента, запрошені високоповажні гості, зокрема іноземні. Текст присяги з трибуни Верховної Ради відповідно до регламенту зачитав найстарший народний депутат Юлій Іоффе. Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Зараз народні обранці кожен особисто підписують присягу в кулуарах парламенту та отримують посвідчення депутата і нагрудний значок. Все це мають завершити за годину, а потім розпочнуть вже не урочисте, а перше робоче засідання Верховної Ради 9-го скликання.
На початку із посланням до парламентарів виступить президент Володимир Зеленський, а потім нардепи візьмуться за порядок денний. Планують сформувати тимчасову президію, обрати керівництво Верховної Ради, призначити прем'єр-міністра, ухвалити склад Кабміну, затвердити голову СБУ та генпрокурора. Також серед питань розгляд законопроекту про скасування депутатської недоторканності. Ймовірно, що перше засідання затягнеться аж за північ. Голова Національного банку. У Дрогобичі сьогодні оголошено жалобу за загиблими під час валу житлового будинку. Вранці надзвичайники завершили пошуково-рятувальні роботи. Під руїнами виявили тіла 8 жертв, серед них одна дитина. Уламки продовжують розбирати. Мешканців будинку відселили. Також відомо, що поліція затримала двох працівників комунального підприємства. Відкрито провадження за статтями про умисне знищення об'єктів ЖКГ, зловживання владою та службову недбалість. Один з під'їздів 4-поверхівки обвалився о 2:30 ночі. За мить були знищені 7 квартир, а 7 мешканців зазнали травм. Серед них 4 дітей. Є травма хребта, травма кінцівок, перелом і травма перелом кісток тазу. І забої м'яких тканин тулуба. Стан їх важкий, але стабільний. Загрози на сьогоднішній день, на ту годину, здоров'я їхньому немає. Понад добу надзвичайники розбирають уламки. До робіт залучили близько 200 рятувальників і 75 одиниць спецтехніки. Допомагають кінологи. Якщо собака подає голос, під руїнами може хтось бути. Камінці грубші виносяться вручну. Далі внизу трактор та все загружає на автомобілі, вивозять це за межі проведення робіт. Всі важчі матеріали, такі як плити, балки, це все вивозиться кранами, вони їх витягують. При тому, що це потрібно робити дуже акуратно, для того, щоб не викликати зсувів або обрушень перекриття. Спершу в ДСНС припустили, що вибух спричинив витік побутового газу. Але після обстеження фахівці цю версію відкинули. Під час вибуху, то, по-перше, руйнуються вікна, скло в сусідніх будівлях. По-друге, розкидаються речі в певному радіусі, в залежності від потужності вибуху. Так? Специфіка вибуху газу, скажімо, це є те, що буде обвуглення всіх предметів. Про надзвичайну подію розповідають і мешканці будинку. Кажуть, вибуху не чули. Це був зачинісінький сув, тому що було чути звук крапель по стелі. І якби каміннями хтось там кидає. Вибуху не було. Був такий просто гуркіт. А вже як вийшов на вулицю, то я би бачив, що то все обвалилось. Люди кажуть, неодноразово звертались до комунальників, однак жодної допомоги їм не надали. Сусідка з 19-ї квартири пішла у ЖЕК, сказала, що то є велика тріщина. Вони сказали, робіть за свій рахунок ремонт. І навіть не прийшли і не подивились. Чи був будинок аварійним, мер Дрогобича наразі не коментує. У поліції порушили кримінальне провадження. Мешканців інших під'їздів тимчасово відселили в одну з районних шкіл. Далі планують розмістити у готелі. Ольга Коростельова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Тиші на Донбасі немає. 14 разів бойовики порушили режим припинення вогню попередньої доби. Російські найманці знову застосовують заборонені мінськом калібри. Біля Новолуганського і Новотошківського атакували зі 120-мм мінометів та БМП. З гранатометів обстріляли околиці Майорська. Зокрема, цілили по тамтешньому пункту пропуску. Втрат в українському війську та серед цивільного населення немає. На осінній режим переходять пункти пропуску на Донбасі. З 1 вересня КПВВ на лінії зіткнення працюватимуть за новим графіком. Пропускатимуть людей і автомобілі з 7 години ранку до 18:30 вечора. У штабі операції об'єднаних сил закликають громадян враховувати цю інформацію під час планування поїздок. Президент України Володимир Зеленський обговорив телефоном з канцлером Німеччини підготовку до зустрічі у нормандському форматі. Як повідомляє сайт Офісу глави держави, він закликав Ангелу Меркель терміново провести зібрання на найвищому рівні. І очільниця ФРН з цим погодилася. Підготовче засідання дипломатичних радників, лідерів держав та урядів призначили на 2 вересня. А вже 31 серпня Володимир Зеленський у Варшаві зустрінеться з президентами Польщі, США, Бельгії, Литви та Грузії. Європейські керманичі прибудуть до польської столиці на урочистості, присвячені роковинам початку Другої світової війни.
Олега Сенцова доправили з колонії у Ямпланецькому окрузі до московського СІЗО. Про це повідомили російські інформагенції з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, незаконно засудженого у Федерації українського режисера перевезли до слідчого ізолятора в столиці в рамках майбутнього обміну в'язненими з Україною. Адвокат Сенцова Дмитро Дінзе не підтвердив і не спростував ці інформації. Про ймовірний масштабний обмін бранцями стало відомо у серпні. У списку нібито фігурують близько 60 осіб. Головного редактора РІА «Новості Україна» Кирила Вишинського випустили із СІЗО під особисте зобов'язання. Так вирішив апеляційний суд Києва. Нагадаю, Вишинського затримали торік у травні за підозрою в державній зраді. Правоохоронці знайшли в його квартирі російський паспорт та російські нагороди. 60 діб арешту або 6 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід Раїсі Богатирьової обрав суд. Нагадаю, міністра охорони здоров'я часів Януковича затримали в понеділок в аеропорту Жуляни після прильоту з Мінська. Вона була у розшуку з 2014 року. Екс-урядовицю звинувачують у розкраданні з бюджету 6 мільйонів гривень. Де вона перебувала 5 років, невідомо. Під час засідання Богатирьова запевнила, що не їздила в цей час до окупованого Криму і вважає цю територію українською. Підозрювані загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. За напад на знімальну групу телеканалу «112 Україна» поліція затримала 30 осіб. Відкрите кримінальне провадження. Нагадаю, напередодні під час журналістського розслідування про знищення лісу на Харківщині на знімальну групу накинулися працівники лісгоспу. Заблокували автівку телеканалу, пробили колеса, погрожували. Примусили оператора видалити зафільмований відеоматеріал. Пряме включення журналіста каналу «112 Україна» Олега Решетняка перервав невідомий. На цих кадрах видно, як Олег починає тікати та зрештою нападник наздоганяє його та валить на землю. Після цього кореспондента забрала швидка. Під час ефіру Олег встиг повідомити, що на підмогу журналістам уже виїхала група «Корду». За фактом нападу правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У МВС повідомили, що внаслідок сутички журналіст отримав тілесні ушкодження. Поліція на Харківщині затримала 30 осіб за напад на знімальну групу 112-го каналу. Ймовірних учасників зараз опитують. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична звернулася до правоохоронців, аби ті негайно розслідували інцидент і покарали винних. Королева Великої Британії Елізавета ІІ погодилася на ініціативу прем'єра Бориса Джонсона тимчасово зупинити роботу парламенту. Депутати підуть на вимушені канікули після дебатів 9 вересня і повернуться аж 14 жовтня. Це рішення викликало обурення у суспільства. Новоспеченому керівникові уряду закидають наступ на парламентаризм. Мовляв, так він хоче обійти незгоду депутатів проти виходу Сполученого Королівства з ЄС без угоди. Петиція проти припинення роботи парламенту набрала за добу понад 1 мільйон підписів. За встановленими правилами законодавчий орган зобов'язаний відповісти на клопотання, якщо його підпишуть більше як 10 тисяч осіб. Щойно документ завізують 100 тисяч громадян, уряд повинен провести дебати. США запровадили нові санкції проти Ірану. Вони стосуються двох великих компаній та приватних осіб, що, на думку американської влади, допомагають Тегерану в розробці зброї масового ураження. Напруженість у відносинах між двома державами зросла після того, як торік Вашингтон вийшов із міжнародної ядерної угоди з Ісламською республікою. Штати звинуватили її режим у порушенні договору. У Великій Британії провели змагання зі стрибків на автомобілях. Відчайдухи розганяють машину зі трампліна і намагаються пролетіти якомога далі. А головне – не перекинутися. Судді також оцінювали те, як стрибок сприймала публіка. Дивом, ніхто з учасників серйозних травм не зазнав. Переможець отримав 60 тисяч доларів. У Кропивницькому велосипедисти покликали містян на велопікнік.
Тут хвалилися перевагами двоколісного транспорту, навчали всіх охочих їздити на роверах. І головне, закликали підтримати ініціативу створення у місті повноцінного веломаршруту, що має об'єднати спеціальною доріжкою кілька мікрорайонів міста. Півсотні велолюбителів зібралися на тематичний пікнік на Козачому острові. Серед них і Сергій, йому 36. Кермо автівки замінив велосипедним 2 місяці тому. Хвалиться, скинув аж 5 кілограмів. Це як тренування. Тобто ми проїхали там 50 кілометрів, ну це півтора часа їхати. Дуже хорошо для організму. Для екології також. Якщо всі будуть їздити на велосипедах, то, звісно, що... буде краще. Олені 40, і хоча її чоловік затятий велолюбитель, сідати на велосипед раніше соромилась. Останній мій досвід з дитинства – це коли був велосипед з маленькими кольосиками по бокам, потім їх відкрутили, я впала. Вони бачать такі місця, які на машині, там, наприклад, не можна, чи ногами просто не можна туди приїхати, підійти, а лише от велосипеди дозволяють бачити цю красу, бачити ці цікавості. Під пильним наглядом інструктора Олена робить перші спроби велоїзди і вже за 10 хвилин їде самостійно. Це просто якийсь космос для мене, мама. Приємна атмосфера, запашна шурпа та всілякі смаколики. Однак головна мета велотолоки – об'єднати однодумців і створити в місті перший повноцінний веломаршрут. Створення такої велосипедної доріжки створить прецедент, який надасть можливість уже людям не тільки велоспільноті, скажімо так, а й тим людям, які як любителі на велосипедах або там велосипедисти вихідного дня, скажімо так, апелювати до міської влади для того, щоб створювати інфраструктуру по велоінфраструктуру по всім мікрорайонам нашого міста. Довжина велодоріжки майже 20 кілометрів. Вартість проекту 1,5 мільйона гривень. Це і асфальтне покриття, і розмітка, і відповідні дорожні знаки. Велоактивісти вже подали проект створення веломаршруту на громадський бюджет і просять містян підтримати його. Анастасія Старовойт, Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький. У Рівному змайстрували бойовий човен стародавніх варягів. На це пішло 3 місяці кропіткої роботи. Напередодні вперше історичний корабель спустили на воду. Як усе було, бачили наші кореспонденти. У Рівному відтепер є свій дракар – дерев'яний човен, яким тисячі років тому пересувались вікінги. Ми коли починали проект, нам казали, звідки на Рівненщині варяги можуть взятися. Якщо почитати уважно історію, дуже багато є якби доказів. Та ж сама підвізка Валькірії першого Литвою, молет Одіна. Дерев'яного велетня понад тонну заважки обережно вантажать краном. Історичний човен поважно проїжджає половиною міста на ваговозі. Потім його спускають на води озера Басів-Кут. Так, тече трошки. Воно мусить тікати. Дракар в перекладі означає корабель-дракон. На носі човна кріплять голову дракона, а назвали рівненського дракара міфологічним ім'ям Гунгнір. Гунгнір – це такий дуже гарний символ насправді. Це спис Одіна. Це спис, який завжди влучає в ціль і завжди повертається в руку свого господаря. 9 метрів завдовжки та 2 завширшки. Щоб збудувати човен, майстри півроку вивчали технології прадавнього суднобудівництва. Понад 3 місяці ладнали дерев'яні дошки, витесували щоглу. Хистом варягів були приголомшені. Це так званий клінкерний спосіб підгону дошки. Тобто дошка йде в нахлест на дошку. Є на нього невеличкий кіль, це йому дає стійкість до тримання курсу. Вони повинні були розсікати великі хвилі. І характерність, оця його особливість, це оцей задраний нос. Це, до речі, сама складна частина в цьому човні. Загнути дошки в 3 проекціях. Невдовзі на човен приладнають щоглу, потім на ній замайорить червоне вітрило. Дракар курсуватиме Басів-Кутівським водосховищем. У планах авторів проекту змайструвати ще й байдака, на якому понад 5 століть тому ходили запорізькі козаки. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівне. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.